Нові правила військового обліку для чоловіків за кордоном в Україні було ухвалено постанову номер 1487 про новий порядок ведення військового обліку, згідно з якою усі військовозобов'язані чоловіки, які перебувають за кордоном, мають повернутися в Україну, якщо вони не мають відстрочки. Згідно з цим документом, Міністерства та інші центральні органи виконавчої влади протягом шістьох місяців повинні здійснити перегляд і приведення своїх нормативно правових актів у відповідність з постановою. Процедура взяття на військовий облік тих, хто виїхав за кордон, має бути розроблена протягом шістьох місяців, починаючи з 5 січня 2023 року.